два дні ревіло місто Підгородне. Так проходила 10-та завершальна гоночка в Балочці з екстрим ендуро – особливого виду мотоспорту. Агресивна їзда по бездоріжжю та спеціальні спортивні траси з різноманітними перешкодами. Чим складніше, тим краще. Це ендуро. В Європі дуже хорошо розвита ця дисципліна. Підтримується на рівні правительства, на рівні бізнесу дуже активно. Зрелищно, ну ви самі бачите, це зрелищний вид спорту. Ну так сложилось в Україні, видимо, є якісь задачі поважніші. Ну, пытаемся все-таки есть неравнодушные к этому виду спорта и пытаемся мы развивать. То есть мы как раз, да, у истоков рождения этой дисциплины в Украине. Ініціативу проведення фестивалю з мотокросу вже не перший рік підтримує керівництво міста. По-перше, це розвиток технічного виду спорту. Спорту драйвового, спорту динамічного, спорту сильного. Ми повинні мати сильну, здорову молодь. Він гуртує цей фестиваль, він робить нам громаду, а нам потрібна згуртована громада. Гонка розрахована не тільки на професіоналів. Змагаються тут у трьох класах – лайт, медіум і хард. Кожний клас – по 5 призових місць. Лайт – полегшений для знайомства новачків з екстрим-ендуро. Учасникам заїзду медіум деякі надважкі перешкоди можна уминати. Зате спортсменам класу хард треба було викластись наповну. Олексій на залізному коні з минулого листопада. Спортсмен з Кременчуга брав участь в заїзді середньої важкості, але доїхати до кінця завадила поломка. У мене була перерва близько 10 років, мабуть. Раніше їздили на вітчизняних мотоциклах, ну, а потім робота, сім'я і так далі. Але все одно а потім десь щось йокнуло так. Жінки в екстремальних мотогонках – рідкість, але серед любителів знайшлись і такі. Все дитинство провела з папою в гаражі, у нього теж був мотоцикл. Любила, і от коли подросла, я б завелась мотоциклом. Ну, у мене тільки третій сезон. За межами траси зірка тут – малий Дамір. І 3 років не мав, коли сів на свій перший мотоцикл. Увидел у сына своего такое же стремление, машины, мотоциклы. Ну, вначале мы беговел купили, потом купили маленький покетбайк, тоже уже бензиновый. Это было 2,7, он первый раз сел. Сейчас ему 4,5 уже. И тут решили, что кросс купим, посоветовались с ним. Он сказал, хочу, ну все. И потихоньку, ну как бы учимся на кроссе уже ездить. Он высокий, правда, для него пока что. Ну, на вираз нормально. Між основними заїздами гонки провели вже традиційний конкурс «Цар гори». Хочеш перемогти, то мусиш без розгону виїхати на пагорб. Царева нагорода – повний шолом грошей, які назбирали серед учасників та гостей фестивалю. Банк зірвав 24-річний Антон з Мелітополя. Він за кермом мотоциклу з 6 років. Нелегко. От там, чим ближче під'їжджаєш, тим скользко, тронутися тяжело. Ну и мотоцикл кроссы, вот видите, кипит, блин. Приходилось остужать и ездить его, чтобы остыл малеха, потому что, видите, закипает. У них на эндуриках стоит вентилятор, и он охлаждает. А тут, получается, с места обдува нету. І закипає. Ну і куди ж без музики справжніх байкерів року. Після завершення заїздів глядачі та самі спортсмени могли відпочити та послухати виступи дніпровських команд. Гоночка в Балочці стала легендарною та має свою історію. Изначально создавалась покатушкой среди своих, и название, собственно, отсюда мы в Балочке собрались, покатались, смешное такое. Потом мне начали такие факты всплывать, когда люди видят название, приезжают сюда, и у них здесь глаза открываются как никогда в жизни, видя эти препятствия. Они говорят, мы же видели название, мы думали здесь так, просто покатались, а здесь такой хард. Поэтому, ну, гоночка Балочки, все, она выросла. Повзрослела и будет другая серия гонок Extreme Charge. Казаки, друзья, на экстремальные трюки. Надія Басіч, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.